Доброго вечора, це програма Prime Analytica. Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії заслужений економіст України, народний депутат попередніх скликань Олексій Плотников. Доброго дня. Та політичний експерт Тарас Загородній. Добрий вечір. Вітаю, і найближчим часом говоримо про таке. Рекордно рано Верховна Рада ухвалила бюджет 2020. МВФ повернувся, Україна сподівається на перший транш до нового року. Вчені протестують, просять більше грошей на науку. Верховна Рада ухвалила бюджет на 2020 рік і встановила новий рекорд за датою прийняття кошторису – 14 листопада. Попередній рекорд належав держбюджету на 2019 рік, який був прийнятий 23 листопада. Раніше бюджети приймали переважно під ялинку. Отже, проект закону за номером 2000 підтримало 280 народних депутатів, за необхідний 226. Про те, як приймали головний фінансовий документ країни, далі Роман Барашев. Зранку під куполом робочий настрій. Депутати стали до головного фінансового документу країни. Одразу побили горщики на самоврядуванні. Не було такого за всі часи незалежності України, щоб народні депутати України віддали повністю бюджетну монополію Міністерству фінансів для їхніх не дуже гарних схем. Просив би все ж таки підтримати територіальні громади, бо ви фактично сьогодні забрали весь ресурс і централізували для своїх відкатів гроші територіальних громад. Слуги народу зараз оцими своїми голосуваннями на підтвердження ставлять право народу в кожному регіоні на самоврядування, знищуючи децентралізацію, знищуючи ваше право самим визначатися, на що підуть гроші, які ви сплатили слугам, як ваші податки. Готувалися до бюджетної ночі, але впоралися до вечора. Бюджет на наступний рік прийнято. Дохідна частина – 1 трильйон гривень, видатки – 1,1 трильйону гривень, дефіцит – 94 мільярди гривень. Це хороший, реалістичний, збалансований бюджет, який, ухвалення якого сьогодні, дасть нам можливість спокійно розпочати рік. Роман Барашев, Артур Захарченко, телеканал «Київська Русь». Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Отож, панове, обговорюємо основний, головний бюджет, закон бюджетної України, прийнятий монобільшість, так би мовити, бо 280 голосів показує, що все ж таки поки що більшість є, і навіть, я би сказав, навіть запасом. Хоч дехто говорить про парламентську кризу. І, пане Олексію, почнемо з вас. Як ви вважаєте, оце, що зараз у нас є монобільшість, і президент Зеленський реально може доказує свою спроможність, як це вчора було в випадку, скажімо, з прийнятим законодавством по торгівлі землею. Зараз, хоч більшість, напевно, виборців того ж самого Зеленського не підтримують такий закон, тобто це явно на догоду МВФ. Зараз от рекордно такі терміни закон про державний бюджет України. Це плюси те, що в нас така монополія на владу тільки однієї більшості, ну, скажімо так, біороботів. Бо тому що я впевнений, і я думаю, впевнений, що більшість з тих депутатів від більшості навіть особливо не вникали. Тут важко казати, чи то плюси, чи то мінуси. Але що стосується досягнення своїх цілей президентом України, чи там офісом президента, звичайно, вони досягаються, тому що скільки там 254 народних депутата у фракції, відповідно, інші народні депутати є позафракційні, які у відповідній депутатській групі, які тяготіють до «Слуги народу», і хтось там бере участь з «Голосу» чи там з партії «Європейська солідарність». Тому з цієї точки зору, ну що, це можливо практично, можливо це непогано. Але знову ж таки, коли народні депутати просто голосують, тому що їм сказали, але жодних дискусій, але жодного розуміння, що в цьому бюджеті прописано, які плюси, які мінуси, які переваги. Чи, ну я не знаю, давайте можна провести експеримент, коли в кулуарах підходити до депутатів і питати, що таке субсидія, що таке субвенція, чим вони відрізняються. Ну, глядачі це не знають. Але ви докладніше так, щоб людям, нашим глядачам було зрозуміло, що, наприклад, чому дехто говорить, що він антисоціальний бюджет?
Це бюджет, дійсно, там ви міністра фінансів показували, він скоріше технічний. Він збалансований між витратною і дохідною частиною. Можливо, дохідна частина там є певні примари, але, в принципі, він не передбачає того, що будуть фінансувати, по-перше, розвиток. Цього немає. По-друге, соціальні програми, вони скорочені максимально. Пенсії, фактично, індексуються, але не збільшуються. Все інше також мінімізовано. І з цієї точки зору, дійсно, це не розвиток, не соціальний бюджет. Це, ну, такий технічний бюджет, який, в принципі, повинен сподобатись Міжнародному валютному фонду, але, скоріше за все, місія, яка сьогодні приїхала, вона буде критикувати цей бюджет. Пан Тарасе, по суті, те саме питання. Ви вважаєте цей закон про державний бюджет соціальним, асоціальним, популістським? Ну, дивіться, в дійсності я сумніваюся в можливості виконання цього бюджету, тому що вже зараз є невиконання дохідної частини, особливо, наприклад, стосовно, якщо говорити, доходів від митниці. У нас такі великі є реформатори, як Макс Нефьодов, який розповідає, що у нас там на митниці все поборено і так далі. В дійсності є недовиконання, в першу чергу, по митниці надходжень. Тобто ми зрозуміли, що на митниці корупційні всі ті схеми, напевно, ймовірно, лише? Вони ж поїхали в Закарпаття, і вони ж там тоді сказали, що до Києва нічого везти не треба. Ну, на місцях сказали, ну, не треба, так не треба. Скоріше за все, да. Це раз. Там два фактори, що в дійсності тіньові схеми, як було, залишились. І друге – це через штучне завищення курсу гривні відносно долара. А з чим це пов'язано? Що де-факто у нас Національний банк приватизовано вже міжнародними структурами, і він зараз вибудовує цю піраміду ОВДП, теж під керівництвом шановної пані Маркарової, які зараз вони ще залучили додаткові кошти від іноземних інвесторів. Тобто вони заводять сюди долар, які продають на міжбанку. У нас одразу ж просідає долар, курс долара відносно гривні, і йде недовиконання бюджету по акцизах. Чому? Тому що все інше у нас рахується в доларах. Там, да? Якщо у нас на цей рік, якщо не помиляюсь, курс був передбачений 28 гривень, там, а він у нас впав до 24. Це означає, що всі податкові надходження, акцизи і митні збори, вони у нас рахуються в доларах. І у нас виявляється, що Національний банк де-факто є однією з причин недовиконання бюджету. Тому у даному випадку, а цей бюджет, він нічим не відрізняється від бюджету Гройсмана, який до цього був. Він був написаний Гройсманом ще в дійсності в квітні цього року. Гончарук прийшов, де-факто взяв те, що вже було написано, тому що Гончарук при всій його повазі дійсності не знав, як писати бюджет. Вони взяли, що було, тому що писала Маркарова та сама. А так бюджет, як скажу, це на виконання вимог МВФ, яке завдання МВФ, це для того, щоб Україна повертала борги, там, да, розвивала соціальні програми і все, що з цим пов'язане. Високі ризики цього бюджету пов'язані з тим, що якщо можливо якесь коливання цін на наші експортні товари, у нас одразу ж буде обвалюватись експорт і буде обвалюватись одразу ж нерезиденти, які зайшли у нас наші державні папери. Вони будуть тікати в країни. У нас буде повномасштабна на даному випадку криза. Але вони продовжують і далі крутити цю машину. Давайте тут зайдуть міжнародні спекулянти, зароблять дуже великі гроші, як по всьому світу. Щоб ви розуміли, в деяких країнах є від'ємні відсоткові ставки. А у нас в доларах можна там 15-20% заробити. Ну, мені деякі банкіри говорять, що навіть до 40%. Особливості української банківської системи. Це не особливості. Це де-факто ми передали в управління Національний банк. Він у нас не виконує завдання підтримки, в першу чергу, кредитування нашої власної економіки, він забезпечує інтереси міжнародних спекулянтів. Про міжнародний валютний фонд і про міжнародні банки ми поговоримо пізніше. Це обов'язково теж буде під тема нашої розмови. Пане Олексію, от якщо взяти по співвідношеннях між витратною частиною, прибутковою частиною, пані Оксана Маркарова так і толком не могла пояснити, хоч ми пробували в неї взяти коментар, стосовно того такого унікального, я би сказав, чисто українського феномену, називаємо це так делікатно, коли, скажімо, курс долара низький, а ціни ростуть. Скажіть, будь ласка, для імпортерів і для експортерів наших, українських, що означає таке штучне заниження курсу долара? Для експортерів. Експортери заводять, купують продукцію за гривні, продають за іноземну валюту, потім іноземну валюту заводять
в Україну. Тобто, звичайно, що коли вони її продають по низькому курсу, вони менше отримують прибуток у гривнях, ніж якби курс був високий. Тобто експортерів це не стимулює? Ні, експортерів такий курс не стимулює. Дорога національна валюта, вона не стимулює експортерів. У імпортерам ситуація зворотня. Тобто для імпортерів це вигідно зараз купувати імпортну продукцію, тому що гривня дорога і її можна продавати в Україні. Наскільки я зрозумів, що влада не думає таким чином стимулювати розвиток наших таких галузей в економіці, які дозволяють отримати власну продукцію? Ні, влада пішла на ОВДП, влада пішла на те, щоб поповнювати бюджет за рахунок зовнішніх запозичень, які конвертуються у гривню. Це штучно підтримує курс гривні, це дійсно дає певну бачимість, що все гаразд, що у нас там більше 100 мільярдів гривень цих облігацій заведено і так далі. Але з точки зору того, що це штучність, це так. З точки зору того, що ця штучна підкріпленість національної одиниці, вона все ж таки йде на шкоду і тим самим і експортерам, і в цілому національній економіці, це так. І те, що ви починали, є у нас такі традиції, там не феномен, а якісь традиції, коли якщо в світі щось дорожче, у нас автоматично також дорожче. Якщо в світі щось дешевіє, в Україні ніколи не дешевіє. Це стосується, наприклад, пального. І те ж саме, що стосується курсу гривні до долара. Якщо гривня зміцнилася, ціни залишаються, ніхто нічого не змінює. Якщо гривня знецінилась, ціни підскакують. Ну, це, знову ж таки, це така умовна неринковість наших стосунків, це така специфіка, коли ті, хто продають, вони прагнуть якось щось наварити, за рахунок спекуляції, за рахунок того, що За рахунок чого тоді би голова, наприклад, колишній голова Нацбанку могла би собі купляти, наприклад, квартиру в Лондоні? Давайте хай правоохоронні органи скажуть. Там це не за рахунок цього, там набагато схеми цікавіше. Ні, цікавіше, я розумію. Але ми зараз переходимо до наступної підтеми. У 2020 році Україна візьме в борг понад 13 мільярдів доларів. Більшу частину позик планується залучити на внутрішньому ринку. На погашення боргів в наступному році піде майже 15,5 мільярдів доларів. Нагадаю, сукупний державний борг України становить 83 мільярди доларів. У Мінфіні обіцяють вирішити проблему зовнішніх боргів протягом найближчих 2 років. Та політика, яку проводить Міністерство фінансів і уряд, вже дає результати. Через рік-два борг перестане бути взагалі проблемою для України. Ми будемо з цим працювати так само, як інші країни. Пане Тарасе, ніби оптимізмом не віє від пані Оксани, так? Але при тому вона настільки впевнено дивиться в депутатський зал на фракцію біороботів і каже, що через 2-3 роки проблеми не буде, але більша частина бюджету буде йти на погашення, власне, боргу міжнародного. Ні, у кого проблем не буде? Тут інші питання. Давайте. Там просто немає кому запитувати в дійсності, що в дійсності відбувається. Що значить на внутрішньому ринку? Ви запустили нерезидентів, які зараз торгують на внутрішньому ринку. Це не громадяни, наприклад, фінансують власну державу, як, наприклад, в Японії. Там є великий зовнішній борг, але він японський. Тобто тільки японці можуть кредитувати державу. У нас зайшли нерезиденти, 100 мільярдів, які сидять в ОВДП. Так, вони в гривні, але це не резиденти. Тобто якщо тільки щось тільки почнеться, вони одразу ж конвертують гривню в долар і тікають з нашого ринку. І це буде обвал у нас, в дійсності буде девальвація, неконтрольована девальвація. Ось у нас інша проблема існує. Що значить вони вирішили? У нас існує так звані домовленості пані Іриски, теж великого нашого реформатора, яке зараз вже рятує у нас Пуерто-Ріко, хто не знає. Там революція зараз, проти неї. Тут вона встигла тут на королесі, поїхала у нас Пуерто-Ріко. До речі, американський паспорт таки не здала, хоча обіцяла. Тому що у нас є питання в тому, що була така домовленість, якщо у нас зростає економіка більше, ніж там на певні відсотки, більше 3%, якщо не помиляюся, 4%, у нас нарощується цей борг автоматично. Автоматично, але ті роки ніби він був відтермінований. Звичайно. Але ті роки, поки Єресько казала на перші пару років, воно мало відтерміновуватися. От якраз схема. Воно відтермінувалося, але зараз у нас протягом 20 років, тобто ніхто не веде перемовини щодо реструктуризації. Не треба додаткових боргів брати у МВФ. Не така погана в дійсності ситуація в економіці. Треба вести мову про реструктуризацію боргів там, да, або в довжину, наприклад, там на 20-30 років. Вести перемовини стосовно цих схеми Єресько, яка там наказала.
накаламутили невідомо, що щоб ми або відтермінували це, або іншими паперами замінювали. Тоді не буде у нас такого великого навантаження. Але все рівно, країна витрачає більше, ніж заробляє. Ніхто не стимулює експорт. До речі, там про підтримку експорту. У нас же створена експортна агенція. Так? Але у наші шановні реформатори, вони де-факто його не дають йому розвиватися. Чому? Це той самий, якого згадував Максим Нефьодов, коли був заступником Куби його тоді. Він його торпедував всіми можливими наслідками, щоб, не дай Боже, експорт у нас не почав зростати. Тоді нам не потрібні кредити МВФ та інших там, так званою допомогою від Європи. Там і у нас де-факто, наприклад, експортний Укрексімбанк, він займається у нас фінансуванням не експорту, а імпорту. Наприклад, ці локомотиви, які ми купували в Америці, вони фінансуються за рахунок наших же платників податків. Імпорт в нашу країну, ну, щоб будувати у нас. Цього експортної стратегії взагалі немає. Немає імпортно-заміщення, теж стратегії жодної немає. Чому ми не можемо виробляти ті товари, які у нас більшість імпортуються? Цього взагалі немає навіть у програмі уряду. Тому у даному випадку це, звичайно, підвішена ситуація, пов'язана з великим навантаженням борговим. Воно дуже небезпечно для нашої економіки. Експортні ринки у нас не ростуть. Або зростають за рахунок сировинних товарів ціну, на які буде швидко падати в разі кризи, як, наприклад, у 2008 році. І ми, знаєте, балансуємо на межі такої. У нас навіть неякісне зростання в дійсності економіки. У нас в основному зростання, якщо подивитися по цих по галузях, це за рахунок торгівлі. Торгівлі імпортними товарами. Ну, це, або відрахування заробітної плати. Ні, у нас головними інвесторами є заробітчани в нашу країну. Вони покривають дефіцит нашого балансу. Тобто ми спочатку закриваємо промисловість, вони їдуть за кордон, присилають сюди гроші, і вони дефіцит платіжного балансу на закривають за рахунок заробітчан, які в Європі живуть. От суто така от, ну, бананова економіка. Дякую. Ну, пане Олексію, до вас просте питання, яке не передбачає простої відповіді. А як борги будемо повертати? Це дійсно питання, яке не передбачає простої відповіді, тому що називали ви в цій програмі у нас 15 мільярдів доларів треба повертати, з яких 10 – це сам борг і 5 – це відсотки. Тобто, якщо подивитись на те, що передбачається, знову ж таки, за цим бюджетом залучити виключно 13 мільярдів, то там вже 2 зависло. Що будуть робити, як будуть робити, сказати важко. Скоріше за все, Міністерство фінансів буде робити спробу домовитись, реструктуризуватись. Але, ну, це ніяк не покращує ситуацію, тому що з точки зору Міжнародного валютного фонду Україна повинна співпрацювати, виконувати його поради і не відходити від співробітництва з Міжнародним валютним фондом. Хоча пані міністр фінансів казала, що це буде остання програма і після цього нам буде не потрібно. Оптимістично, до речі, ні, ну сказала. Це оптимістично, але... Ну, можливо, для пані Оксани це буде добре. Можливо, для, якщо зараз включиться знову інфляція і друкарський станок, для експортерів це буде добре. Скажіть, от для простих наших глядачів, для простих українців, оце такий бюджет, чим він загрожує, чи навпаки, чим він допоможе? Ви знаєте, легше було, якби підвищили пенсії, підвищили б мінімальні заробітні плати, підвищили прожитковий мінімум, щоб легше було жити громадянам. Ось що було б краще. В даному випадку у нас стаття фінансування зовнішньої заборгованості – це, ну, яка перша чи друга стаття в державному бюджеті після оборони, так? І з цієї точки зору, ну, це абсолютно незрозуміло, як можна взагалі мріяти про те, що будуть допомога громадянам, якщо стільки грошей йде на обслуговування зовнішнього боргу. Хоча, знову ж таки, куди він йде, той борг, якби там знову взяла б держава гроші. Ці гроші пішли б на соціальні програми, вони не йдуть на програму, вони йдуть там на підтримання гривні, вони йдуть на якусь, на якісь інші макроекономічні цілі, від яких пересічна громадянам... Урізали розмір субсидій. В новому бюджеті менший відсоток, ну, передбачено... Ну, на 7 мільярдів гривень менше, ніж, ну, це скажіть, було. Ну, скажіть разом, а як же ж людям тоді? Більшість людей взагалі-то зараз вже починають відтепер ігнорувати оці захмарні комунальні навіть оці всі сплати. Знаєте, там десь навіть за офіційними розрахунками буде менше субсидіантів відсотків на 20, фактично буде ще більше. І там є дуже такий поганий шлях, коли будуть так звана верифікація, коли будуть ходити по домам, дивитись, дуже гарна бабуся якась живе. Треба у неї відібрати, холодильник заглядувати. З холодильник, і заставити, щоб вона повернула все, що вона отримала. Я пам'ятаю, є в Північній Кореї, є там посада така головний по під'їзду
може головне по під'їзду піднятися в будь-яку квартиру в під'їзді і подивитися, чи є там порядок, чи прибраний посуд. Тобто це цілодобово він може таке зробити. І мені це дуже нагадує те, що ця верифікація буде проходити. Тобто це буде приходити якась комісія і оцінювати, як хто живе, чи що він, чим він харчується, чи є у нього там телевізор якийсь новітній, чи не новітній. Пане Тарасе, знову ж таки, повертаючись до цієї теми, розбалансовості бюджету в бік зменшення соціальної частини, тобто по соціальним програмам, розміри субсидій. Як ви думаєте, для простих, для нас, простих українців, які не мають доплати ні в конвертах, ні без конвертів, так як дехто, можливо, під куполом Верховної Ради, чим загрожує це простим українцям? Це звично політика МВФ в будь-якій країні воєнку. Воно буде під тема. Зараз цікавить, яким чином... Це бюджет про це не... Він написаний, бюджет. Чому борги? Щоб ми віддавали борги МВФ. А для того, щоб МВФ стабільно розумів, що ми віддаємо борги, треба скорочувати соціальні програми. Це вони в будь-якій країні так починають робити. А там треба дивитися в дійсності, чи є там ресурси, тому що там деякі статті бюджету мене викликають питання. Там, наприклад, на РНБО було виділено 28 мільярдів. Що це за стаття бюджету? Чому не на Міністерство оборони, наприклад? Там, да? Ось. І в дійсності там теж дуже великі питання. Знов-таки, це взагалі повинна бути стратегія розвитку економіки. Так? А у нас стратегія розвитку віддачі боргів МВФу, у якого, в принципі, байдуже, що відбувається в країні. Там, чи голодують громадяни, чи посилами виплачувати ці такі завищені тарифи ЖКХ. Їм головне, от у вас бюджет, ми розуміємо, що ви нам повертаєте, ну і добре там, да. А паралельно ще йдуть фінансисти, які тут міжнародні, які тут заводять гроші, отримують свої відсотки. При цьому НБУ, ви говорите, що НБУ начебто завищує облікову ставку для того, щоб де-факто не розвивалося виробництво в країні. І все влаштовує. Тільки країнців це не влаштовує. Я так зараз, пане Олексію, вам задам питання, таке дуже, як до знаного економіста. Але мене цікавить, от, пане Тарасе, як ви прокоментуєте те, що СБУ для Служби безпеки України зменшили те, що вони просили? Тобто вони просили 15,5 мільярдів, їм дали 13,2. Сказали, що у них за рахунок скритих резервів. Які можуть бути у СБУшників скриті резерви, на вашу думку? Це риторичне запитання для нашої країни. У них же залишилось це управління К, яке давно вже хочуть розформувати, яке займав, щоб СБУ взагалі не займалося економікою. До речі, президент про це... А далі, як знаєте, пам'ятаєте той радянський анекдот, коли приходить студент на м'ясокомбінат працювати, місяць не приходить за зарплату, другий місяць не приходить, йому говорить, ти ж прийди, зарплату отримуй. І він дивується, як, що це, що зарплату платять там? Да? Далі, я думаю, ви розумієте, про що йдеться. На жаль, втручання спеціальних служб і силових структур продовжується в економіку. І от за таких от прихованих резервів в лапках вони, скоріше за все, будуть там фінансувати свої програми. А тепер приходимо до прихованих резервів для простого населення. Пане Олексію, у мене питання теж просте, але знову ж таки, даруйте, але воно не передбачає простої відповіді. Інфляція, яка би з одного боку мала би стимулювати експортера, а з іншого боку, для простих людей це вкотре повернеться бідою. Так, щоб не ситуацію не торпедувати, щоб нас потім не звинуватили різні там органи чи нацради в тому, що ми, скажімо так, детонуємо ситуацію. От простим людям, що ви порадите? Яким чином можна, а воно буде все одно скачок інфляції, якщо не дефолт, яким чином врятуватися від інфляції, або хоча б мінімізувати шкоду для сімейного гаманця внаслідок того, що зараз вимушені знову друкувати уже тисячні купюри, так, мною затверджені, а людям від цього що буде? Не легше, правильно? Давайте трохи підійдемо з іншого кінця. Ось що таке, як у нас буде вимірюватись зараз інфляція? Ну, по-перше, у нас, мабуть, вперше за останні 5 років було сказано, що інфляція там буде 5,2%. Але як рахується інфляція? Інфляція рахується по стандартному кошику. В цей кошик входить від хліба і молока соціального до там брильянтів, коштовних якихось виробів, нерухомості і так далі. І питома вага тут неспівставима. Коли не рухаються брильянти, не дорожчають, але дорожчає молоко і хліб,
то це справляє враження виключно на малозахищені верстви населення. На тих, хто купує молоко, хліб, там, на дорогу ковбасу, наприклад, і живе на мінімальну заробітну плату. Ось для кого головна інфляція, хто відчує інфляцію. Ті, хто купують ці коштовності, чи там якісь предмети, якісь люксові, ну, на них це майже не впливає ця інфляція. Але на стандартний індекс інфляції це буде 5%. Тобто для найменш захищених верств це відсотків 10 буде інфляція. Найменшим цим, на менш захищеним верствам, як ви порадите зберегти оті заощадження, які, грубо кажучи, вони залишили, так би мовити, гробові? Або, не дай Бог, якась хвороба, або на випадок смерті чи поховання, чи, можливо, дехто збирає, щоб там внукам щось зробити приємне? Тут питання цікаве, тому що можна порадити купити, все ж таки, навіть при тому, що тенденція йде зворотньо, купити іноземну валюту, тому що це зупиниться колись ця тенденція, можливо, до Нового року, і почне іноземна валюта дорожчати. Можна спробувати відкрити депозит десь у банку державному, там, де гарантує держава, це Ощадбанк чи Укрексімбанк, можливо. А, ну, можливо, там щось купити для, якщо їжа, то покупати зараз, поки є ці гроші для того, щоб купити якусь їжу, яку не можна хранити. Але якоїсь такої поради для незаможніх громадян тут дуже важко, тому що все ж таки ці грабові, ці заощадження, вони невеликі. Це не те, що там вклав якісь акції чи в роцінні метали. Почули вас. В нас, здається, є телефонний дзвіночок. Алло. Так, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Питання такого характеру. Скажіть, будь ласка, от валюти падають, ціни зростають. Чому така тенденція? І друге питання. Як на рахунок земельної реформи? Чи все-таки буде розпродаж землі? Чи далі мораторій накладуть? Дякую. Всього доброго. До побачення. Дякую вам. Я би, в зв'язку з тим, що на перше питання ми вже дали відповідь, по другому питанню, я би хотів так, можливо, його видозмінити. Як ви вважаєте, оце, що хочуть зробити землю товаром і таким чином зробити Україну буцімто інвестиційно привабливою для закордонних власників цих кредитів? Це, безперечно, непродуманий крок, тому що немає прорахунків, немає у нас земельного кадастру, немає розуміння, чи приходити іноземців, чи пускати іноземців, чи не пускати. Якщо проаналізувати те, що відбулося вчора в Верховній Раді, вчора було перше читання, і далі було сказано, що проведуть референдум, де спитають у громадян, чи можна іноземним юридичним і фізичним особам. Тобто, я думаю, що до другого читання пройде ще великий термін часу, поки запрацює цей закон, поки він буде прийнятий. Але перше читання – це все, ну, для міжнародного валютного фонду, це те, що виконали їх поради. Та, до речі, під це діло гроші в бюджеті, напевно, ще й не заклали. Теж попробуйте відповісти на це питання нашого дозвонювача. Ну, дивіться, в дійсності там, ну, наскільки мені відомо, дуже теж було багато суперечок самого «Слуги народу» стосовно цього закону. Вперше це стосується розмірок ділянок, які можна купувати в одноруки. Я пам'ятаю, що це наш нешановний міністр економіки пан Милован взагалі був, перший його варіант було взагалі до 500 тисяч купувати в одні руки. Просто шалені розміри. Ну, для порівняння, в Європі максимальний розмір, який дають. Людина продавати. Так широко мислить. Ну, не дарма його Ігор Валерійович Коломойський назвав дебілом. Тут, знаєте, я тут, він визнав, до речі, отут, це? Отут, да, я тут погоджуюся з Ігорем Валерійовичем, тому що, ну, це не широко, це просто роздати гроші і поїхати в Америку. От я, до речі, не впевнений, що Милованов другого громадянства немає досі американського. Тобто це просто розпродати, на цих відсотках отримати, поїхати і взагалі забути про Україну. А в дійсності була обіцянка, наскільки ми відомо, теж коригувати цей закон з бік зменшення все ж таки доступності для саме українських фермерів, українських громадян, купівлі землі, скорочення ділянок, які можуть бути в одні руки. Тому що реформи можуть бути декілька. Я вважаю, більш правильно, як робили, наприклад, поляки. У них була повна заборона іноземцям, присутнім на ринку, повна. Вони дозволили купувати землю тільки через 10 років після вступу в Європейський Союз. І то під тиском Європейського Союзу. І то ти спробуєш купити цю землю. Так. Бо там одразу ж вимоги, як у Франції, наприклад. Інакше 10... б не було субсидій потім з боку Євросоюзу, як виробнику. Так, да, ну поляки виробники. Правильно вони себе поводили, тому що вони створили... В нас є, вибачаюся, да. Зараз ви продовжите. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, чуємо вас. Алло. Так, слухаємо, говоріть, будь ласка. Алло, ви мене чуєте? Так, чуємо.
Я насчет продажи земли. Мы зараз решаем вопрос за Кравчука. Кравчук сдал, был президентом, недовольны были. Все президенты, все решают вопрос, никак не могут решать. Вот вопрос решается. Зараз идет война на сходе. Народ 40 миллионов, одного, на что 60-75% мы его выбрали, стараются, чтобы он сделал добрый. Но он нас загоняет в угол. А на что чего? Что мы сейчас оружие на руках полно. И это уже будем, мы будем решать такой вопрос, что управління, любе управління, будемо розстрілювати на місці, щоб не було ніякого почати. Дякуємо вас, дякую, ми вас зрозуміли. Дзвінок, так званий дзвінок відчаю. Я, до речі, всім іншим дозвончим рекомендую утриматись від антиконституційних закликів і образ. Пане Олексію, я розумію, що чоловіка допекло, але ж дійсно влада, вона завжди відносились, на жаль, до України як до якоїсь просто фабрики, заводу, сама при тому плануючи жити, як пан Тарас сказав, десь за кордоном. Сіли на літачки, полетіли з ниличкою, текою, пачечкою документів про на якусь власність і все. А ми тут, українці, потім майдани, антимайдани, і розхльобуємося, війна, кров і тому подібне. От що би ви могли от чи апелювати, чи заперечити дозвонювачу? Ви знаєте, я вчора, коли послухав Зеленського, який сказав, що у нас земля – це по Конституції, це найбільш брехлива стаття, я чомусь згадав, а ось перша стаття, де написано, що у нас соціальна держава. Чи виконується у нас ця стаття? Чи у нас дійсно є соціальна держава при попередній владі, при ще більш попередніх владах? Коли у нас буде виконувати стаття Конституції, це перша стаття, де написано, що Україна – це соціальна держава. І з цієї точки зору дійсно, з цією владою не вгадали. Це влада, яка не прийшла для того, щоб зробити соціальну державу, щоб виконувати те, що вимагає виборці, те, що вимагають пересічні громадяни. Ну і, на жаль, це ось ми відчуваємо в черговий раз, як казав цей дозвонювач за часів Кравчука, він Кравчука згадував. Тобто, на жаль, у нас відбувається так, як відбувається. Пане Тарасе, ще доповнити ви, власне, відповідь пана Олексія, дозвонювача? Ну, звичайно, що люди не бачать результатів, на жаль, роботи влади, тому що змінюються уряди, змінюються президенти, а в реальності все відбувається, як відбувалося. Тобто тут продовження тої самої політики більше антисоціальної, тому що я теж не бачу, як там соціальна у нас держава вибудовується, я бачу навпаки тенденцію до скорочення соціальних програм. Там і по освіті ми бачимо якісь незрозумілі рухи, і по школах, наприклад, закриття шкіл малокомплектованих і так далі. Я вважаю це неправильним, і це шлях нікуди. Ми закінчуємо тим, що у нас буде великий прошарок такого надбагатого класу, і дуже бідні люди, половина з яких буде працювати у Польщі чи в інших країнах Євросоюзу, і там жити, скоріш за все. Дякуємо, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Сейчас, минуточку. Я, добрый вечер. Добрый вечер. Я звоню с Каменска, меня звать Нина Николаевна. Хочу сказать о том, что не могут где найти деньги. Эти депутаты получают 50 тысяч, а пенсионер 1500. Как же можно жить на эти деньги? И они еще просят добавок. Вот убавьте у них зарплату, убавьте зарплату у прокурора, у этих судей, у администраторов. И за год вы все успеете. Не надо нам повышать эту пенсию. Но вы вот это хотя бы сделайте, тогда деньги пойдут куда-то еще. Дякуємо, зрозуміло. Я можу тільки хіба від себе сказати, що дешева влада, вона дорого обходиться народу. І, на жаль, зараз Верховна Рада має і депутати такий статус, що навіть якщо б ми в них забрали всі заробітну плату і зобов'язали навіть, тобто ввели б так званий платний вхід, тобто поставили турнікет і там треба було, там, наприклад, 100-200 доларів, щоб зайти до Верховної Ради, вони б все одно заходили, приходили туди, бо там, знаєте, як кажуть, їм там як медом помазано.
Пане Олексію, люди реально, напевно, так само і відносяться до валюти, до вітчизняної валюти, до закону про держбюджет, бо, мабуть, це зневіра перед владою, ну, до влади, перед усім. Можливо, це зневіра. Можливо, знову ж таки, це оцінка того, про що я казав. Це оцінка антисоціальності і бюджету, і поточної ситуації, і того, що фактично у нас пенсії, мінімальна оплата, вона не змінилась. Те, що було за часів Гройсмана та й за часів Гончарука. Тобто, фактично тут якогось покращення немає. Ну, дивіться, от ви ми знаємо лівих поглядів. Пан Тарас більш правих поглядів. А при тому всьому ви обоє говорите, про що треба соціальний пакет збільшувати, але при тому ми вияснили, що економіка, коли не працює, за рахунок чого? Знову за рахунок кредитів збільшувати? Чому за рахунок кредитів? Ну, по-перше, це паралельно треба робити стимулювання розвитку економіки і орієнтація на соціальну сферу. Це по-перше. По-друге, є багато речей, які в теперішніх умовах надаречі. Ми всі пам'ятаємо, коли прийшов прем'єр, він сказав, що у нас буде прокопаний канал між Чорним і Балтійським морем. В кожному обласному центрі буде побудований новий аеропорт. Ну, навіщо це? Розумієте, це якісь прожекти. За часів Радянського Союзу повертали ріки з півночі на південь. Ну, це ладно, був Радянський Союз. Вибачайся, зараз ми продовжимо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір, мене звати Володимир. Так, пан Володимир, чуємо вас. Говоріть, будь ласка. Я хотів би сказати, що середній розмір земельних ділянок в Польщі – це приблизно 7-10 гектар для фермерського господарства, які є у власності селян. У нас фермери мають тільки в середньому. Тобто я вважаю, що потрібно ввести більш жорсткі правила і дати більш якісь складні ліміти, наприклад, там до 500 гектар, до 100 гектар, тому що агрохолдинги скуплять все, і люди залишаться фактично без засобів для розвитку свого фермерства. Дякую за запитання, пане Тарасе. Власне, ця тема ви теж її порушували, але от під тим кутом, під кутом цього питання, яке задав, аж дійсно, якщо, скажімо, є ж розроблені, причому в світі, розроблені показники рентабельності, скільки має бути мінімальна кількість землі, щоб можна було по лізингу взяти техніку, закупити, щоб можна було би взяти кредити, ну, звісно, не по наших драконовських умовах, а так, як це в цивілізованих країнах. Дивіться, тут розмір ділянок немає, тут комплексне питання. Тут допомога повинна бути держави в першу чергу, бо у більшості країн, наприклад, Європи, сільське господарство дотується і допомагається в першу чергу фермерам. Чому фермери? Тому що фермери забезпечують зайнятість на селі, зайнятість в країні, вони створюють середній клас, який забезпечує попит, в першу чергу, на вітчизняні товари. Бо їм не потрібно, як, наприклад, там, керівництво агрохолдингу. Якщо керівник агрохолдингу купить, в першу чергу, там, да, яхту десь за кордоном і так далі. А це фермери, які забезпечують середній клас на селі стабільність. Вони залучають у роботу, в першу чергу, членів еліта, да, місцевих, вони місцевих людей, свою сім'ю і так далі. Агрохолдинги, коли є величезні ділянки, їм вигідно, наприклад, вирощувати технічні культури. Там, наприклад, припустимо, там кукурудзу, ріпак і так далі. Вони два рази приїжджають на місцевість тракторами, там один раз засіли, і другий, вони до місцевості ніяк не прив'язані. Це типова модель, яка була нав'язана, в першу чергу, от Бразилії і Аргентині, де є величезні латифунді, які там ніхто не живе реально, а люди були знеземелені, і переїхали в міста. Проблема в тому, що у нас міста не поїдуть. Люди, вони поїдуть до Польщі або поїдуть в ЄС, там, якщо у них не буде робочих місць. Тобто, в даному випадку земля, як нам хочуть нав'язати так звані неоліберали, це не такий товар, це специфічний товар. Це, по-перше, територію не будемо забувати. Це товар, який в залежності від ділянок, які дають, і змушують різні культури вирощувати. Супіски, суглинки, є чорноземи, багатші. Питання, наприклад, якщо у нас, ну, припустимо, буде скрізь латифундії, там, да, припустимо, буде вирощувати скрізь, припустимо, ріпак, там, да, чи кукурудза, а інші овочі, де будемо ми брати? Імпортувати в такі ситуації? Дякую за відверту відповідь. А зараз у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Задавайте питання. Скажіть, будь ласка, зараз ви переважно говорите про земельні ці...
Земля, МВФ, державний бюджет. А якщо б я хотів задати питання насчет газової спогаді? Я вас, якщо чесно, я б справа тим, що тут фахівці, тут і доктор наук, і, але я б невже вас не хвилює питання, от то, що зараз? Питання газу, воно теж, там тарифи, тому подібне. Але зараз це не тема обговорення. Я не хотів. Мене інтересує не тарифи. Я хотів би просто знати їхнє, ну так, громадян України, так щоб зрозуміти, про що ви мене зрозуміли. Мою біль і переважно більшість тих. Будь ласка, в порядку винятку ставте, будь ласка, питання. Просто, не бачу ніде ніякої лінії, щоб це десь звернутися на цю тему. Гаразд, тоді як виняток, це ж таки ви нас найдорожче. Ми працюємо для вас, ви додзвонювач. Будь ласка, задавайте питання. Дивіться, яке питання. Значить, от у двох словах. Прийшли, зняли лічильник на перевірку. Це зрозуміло, пройшло 5 років, треба зняти на стенд перевірки. Добре, але діло в тому, що, значить, сказали, що якщо цей, не, поки ми не перевіримо сюди і так далі, ви повинні заключити газовий договір. Тобто піти в газову службу, заключити договір. От, там нараховують, від, залежно від газових цих приладів, нараховують, значить, суму. І вийшло, що в мене, значить, конвектор, газова ця плитка і котел. Я вас... Мені нарахували 1033 гривні за цілий рік, що я маю цей час... Пане дозвоніть, я не можу, на жаль, ми змушені вас перервати, бо тому що нереально ви... Не можемо присвячувати таку велику частину програми вашій проблемі. Я не думаю, що проблема ця проблема тільки ваша, але це не тема нашої програми. Хоч з іншого боку, якщо стисло, що можете порадити? Написати скаргу на вищестоячі органи, хто у нього прийшов приймати, забрав на перевірку цей лічильник, хай він не пише там в області, там до Кабінету міністрів, є гаряча лінія Кабінету міністрів за телефоном 1545, хай зателефонує і поскаржиться. Дякуємо, а ми йдемо далі. МВФ повернувся. Сьогодні місія Міжнародного валютного фонду прибула до Києва. Мета візиту – продовження дискусії щодо відкриття нової трирічної програми розширеного фінансування для України. Потенційний обсяг кредитів 5-6 мільярдів доларів. Український уряд і Центробанк сподівається на позитивне рішення вже в грудні. Тоді Україна може отримати перший транш до кінця року. Ухвалення бюджету на 2020 рік та скасування мораторію на продаж сільськогосподарських земель у першому читанні, воно підвищує шанси на позитивне рішення Міжнародного валютного фонду. От зараз якраз ми можемо до цієї теми повернутися. Міжнародний валютний фонд. По суті, він же ставить не економічні вимоги, політичні вимоги. Як ви дивитесь до такої політизації МВФ, ну і відповідно до самостійності української влади, чи вона, яка по суті втратила суб'єктність? Ну дивіться, що таке МВФ? Тобто МВФ – це не благодійна структура, вона створена з нормальною, цинічною метою. Вона створена для того, щоб під час криз іноземні банки, в першу чергу, іноземні банки спокійно могли вийти з країни, забрати свої кошти. Для цього будь-яким урядом дається кредит, який йде в державний борг, який ми повинні потім видавати. Тобто це перша функція його. Щоб вони могли. І друге – це підтримання глобального попиту на імпортні товари, які ми повинні імпортувати в країну. Там, да? По суті, зараз вимоги українська влада виконує ті вимоги ОВЕБ, тому що імпортерів стимулюють. Звичайно, стимулювання імпортерів і все, от що, якщо глобально говорить. А далі там вже починаються нюанси. Там, да? Давайте, вони всім нав'язують, давайте розпродавайте держмайно. Там, да? Хоча, наприклад... Ну, про приватизацію ми трошки будемо згодом говорити. Ну, це їхня політика, тому що вони просувають інтереси фінансових кіл, які є акціонерами МВФ. А от і в даному випадку у нас повністю дійсно ручне керування, у нас ніякої економічної політики немає, нам посадили тих людей, які може, і хотіли б якусь економічну політику. Вони її просто не знають. Вони навчені в цих грантажерських програмах, які головне завдання – виконувати, що їм сказав МВФ. От почули ви вас. Кажучи, дякуємо. Да. Пане Олексію, ну, виходить дуже, якби, ситуація не то, що патова, а вона негативна для простих людей, для українців. А яким чином тоді взагалі зберегти державу, коли українська влада
по суті, не є господарем. І люди обирають владу завідомо, знаючи, що вона не управляє, а керує якийсь міжнародний валютний махінатор. Ну, громадяни, які голосували за цю владу, вони все ж таки, мабуть, сподівалися, що тут вже буде українська влада цього разу. І якщо подивитись на Зеленського, який перед виборами казав, що що таке міжнародний валютний фонд, та навіщо. Дозвольте там заперечити, Зеленського пам'ятають як вчителя Голобородька, який на вимогу МВФ підкинув картину листочки і сказав їм, а пішли ви? Да, туди. Це також, але знову ж таки, ну окрім Голобородька, я дивився з ним інтерв'ю, було одна чи два інтерв'ю перед виборами, де також було, типу, ми відійдемо. Зараз виявили, що все ж таки Міжнародний валютний фонд – це старший брат, це поради, це зовнішнє управління, це комфортні умови, це розуміння політичними колами Сполучених Штатів і так далі. Тобто з точки зору того, на що сподівалися і що трапилось, ну, погане, тому що фактично нічим відносини з Міжнародним валютним фондом не відрізняються від попередньої влади. Вони відносини старшого брату. Коли в Радянському Союзі у нас були відносини з Москвою, це був старший брат, зараз старший брат – це Міжнародний валютний фонд. Ну, можливо, там ще є кілька старших братів, але це такі сумнівні старші брати. І казати, чи можемо ми функціонувати без МВФ, якщо у нас не буде зовнішньої заборгованості, якщо вона кудись подінеться, якщо ми її віддамо, тоді можна спробувати якось будувати національну економічну політику. Поки є залежність, в тому числі по кредитам, по грошам, по ставленню Вашингтона, наприклад, там і так далі, то я думаю, що з цієї точки зору якоїсь там суб'єктності особливої не буде. Україна буде скоріше об'єктом міжнародних, в тому числі економічних відносин. Пане Сергію, але я хотів би до вас от уточнюючи таке запитання. От Ісландія така невеличка, маленька, але дуже горда країна, і ми пам'ятаємо фурор, який вчинила її маленька футбольна команда на чемпіонаті світу. Але при тому всьому народ Ісландії, ви ж пам'ятаєте, коли тільки МВФ налякало буцімто дефолтом, вони що зробили? Чи реальний такий варіант і підтримка народу Зеленському президенту саме по ісландському варіанту? Ні, це нереально, тому що все ж таки, окрім Зеленського, є інші сили, які складають політичну еліту теперішню, які дуже зорієнтовані на той же самий Міжнародний валютний фонд, чи на міжнародні інституції, чи на столиці європейських, чи на американську столицю. Тобто, з цієї точки зору, ну, я припускаю, що, можливо, б Зеленському було б самому так цікаво, якби від нього все залежало, якби він сам приймав такі рішення. Але ті сили, які знаходяться зараз при владі, вони не допустять ісландського варіанту. Тобто політично-технологічний фільм «Слуга народу» і реальний «Слуга народу» разом з своєю монобільшістю виявляється абсолютно різне поняття. Абсолютно. А ми йдемо далі. Чому ми ні? Йдемо абсолютно. Далі. Хочеш мати урожай? На науку гроші дай. З такими гаслами сьогодні в центрі столиці протестували вчені. Науковці вимагали збільшити фінансування української науки у бюджеті на 2020 рік. З плакатами вони прийшли під стіни парламенту, кажуть, у проєкті бюджету цього року витрати на науку складають трохи менше 0,02% ВВП. Науковці пропонували збільшувати фінансування поступово і протягом 3 років довести витрати на науку до 1,7% ВВП. Проте в Мінфіні заявили, додатково 70 мільярдів гривень немає. Послухаємо. Що нас вивело сюди? Біда. В нашій країні, ви знаєте, є закони, які гарантують певний рівень фінансування тієї чи іншої галузі. Безумовно, там теж немає 100%. Але такого провалу, як трапиться в науці, немає ніде. Працівники виходять на захист своїх прав. Ось ми теж вийшли. Якщо влада не прислухається, то ми будемо приходити знову. Нам сьогодні пощастило, в нас студії доктор економічних наук, професор Олексій Плотніков. Отож, пане Олексію, як ви оцінюєте рівень фінансування науки в Україні? І ті 70 мільярдів гривень, які не змогли знайти в уряді, чи могли б дійсно якось покращити життя вчених і, можливо, стан української науки? Ну, звичайно, що жахливий рівень фінансування науки. Якщо пригадати, що Японія свого часу, коли у неї не було за конституцією армії і оборони, вона фінансувала 4% від ВВП науку, у нас зараз 0,2% від ВВП, тобто 0,2%. І те, що пропонують науковці там в
підняти до 1,7. Ну, це нормально, але все ж таки це фактично консервація, це не розвиток науки. А те, що зараз відбувається, це жах. Можна подивитись будь-які наукові установи Національної академії наук. Це скорочені робочі дні, це неповні ставки, це відсутність можливості купівлі там реактивів чи матеріалів для природничих наук, це відсутність можливості видання публікацій для гуманітарів. Тобто ситуація погана. І, на жаль, ця влада, вона ставиться до розвитку науки, ну, якось без захоплення, скажімо так, м'яко. Нас часто звинувачують, що ми критикуємо, а нічого не пропонуємо взамін. Пане Тарасе, яким чином можна було би стримати державі відтік, ну, скажімо, науковців, які, по суті, стають біогумусом для наукових установ світу, коли не фінансувати науку? І чи вірите ви, що цей процес може зупинити? Якщо вірите, то рецепт. Чи є бажання? Ну, менше красти треба. От чому питання. Тоді грошей буде в бюджеті. Це перше, науковці вийшли на мітинг. Так. І це вчителі до цього виходили. Ну, в дійсності, боріться з контрабандою на митниці, там просто величезні обсяги. Легалізуйте, там, наприклад, азартні ігри. Я питання по тому, чи вірите ви, що науку можна українську врятувати? Я вірю, що можна, але ви повинні розуміти, хто знов-таки у нас при владі. Там, наприклад, там міністр там Новосадта прийшла. Це от такий от типовий грантожерчик, який живе якимось уявленням, що начебто можна побудувати, що якісь там вони хочуть там давати грант, давайте ви безкоштовно будете підвищувати свій рівень там, да, науковий. Ну це брехня. Навіть в Радянському Союзі завжди доплачували за наукову роботу, все, що з цим пов'язане. А вони, це знов таки програма така, знаєте, вам не потрібна наука, ви аграрна над держава, умовно кажучи. Тому в даному випадку це комплексне поведення. Поки ми будемо знаходитись під зовнішнім управлінням МВФ, це завжди буде відбуватися. Бо їм, в принципі, байдуже, що відбувається в нашій країні. І, де-факто, у нас ще жевріється наука, це просто на радянських запасах. От чому питання. І радянські запаси настільки були великі, що вони ще дозволяють, що у нас там ще щось якась промисловість ще працює там, да? Там якісь в наукові якісь розробки ще існують, там, якимось дивом в дійсності існують. Тому в даному випадку комплексна програма повинна бути, запроваджені залучення тих же науковців в житті. Але, в першу чергу, у нас вбивається, де-факто, відбувається деіндустріалізація країни. Там, да? А індустрія і створює попит на наукові, в дійсності, досягнення. У нас коли... А що таке аграрна наддержава? Ну, це вирости, вивіз, і яка тут наука? Там, да? Ну, аграрщики там повинні знати, агрономи, які повинні знати, що там сипати, які добрива. А коли є там промисловість, це в першу чергу, а це є полів, в нашому програмі уряду, слово про промисловість взагалі не знайдете. Хочемо проблема. А це от повинно створювати попит на наукові досягнення. І тоді самі промисловці будуть доплачувати науковцям. От тут комплексна проблема. Пане Олексію, от ви як представник української професури, ви справжній, а не фейковий доктор наук. І яким чином прокоментуєте? Це свідомий варіант, свідомий сценарій розвитку держави, оце пан Тарас назвав деіндустріалізація. І чи можна без індустріалізації взагалі залишитися державою конкурентоспроможною, а не бути якимось, перепрошую, сировинним придатком, де буде сировиною виступати ті ж самі мізки, люди, робоча сила і ресурси природні. Ви знаєте, мені дуже не подобається, що при цій владі якось соромно бути досвідченим, соромно бути освіченим. Тобто треба, щоб людина ніколи нічим не займалася і раптово прийшла до влади і давала якісь видатні досягнення. Але ж пощастило, прецеденти є? Ні, ну прецеденти є. Подивіться коли... на склад Верховної Ради. Слухайте, коли перша запис в трудовій книжці міністра, до цього не було заведено взагалі трудову книжку, це нормально. Ну, я думаю, що це... Феномен! Це феномен, але ну, навіщо вони потрібні, такі феномени? І з точки зору деіндустріалізації, дійсно, цей уряд не налаштований на те, щоб... Він не налаштований на те, що працюють там заводи, випускається продукція, вона реалізується, йдуть доходи, прибутки, бюджет. Цей уряд не розуміє таких речей. Він розуміє, ну, можливо, там якісь сфера фінансова, якісь спекуляції, якась сфера послуг,
хтось там відкриває якийсь малий бізнес. Це непогано, але все ж таки Україна – індустрійна країна. Вона традиційно була індустрійною країною. І робити те, що робить зараз цей уряд, ну, це абсолютно недоречно. Шановні, от ми дійшли нарешті до кореня, до головного. Чому гине українська держава? Тому що немає перспективи, бо тому що немає індустріалізації держави. У вас по 2 хвилини, власне, на побажання владі чи ваш рецепт? Я думаю, що цю владу не переробиш. Все ж таки якась нова буде у нас влада, можливо, новий кабінет, нова Верховна Рада, там новий президент. Це різна послідовність, але я все ж таки оптиміст. Я сподіваюся, що прийдуть ті люди, які розуміють національні інтереси, в тому числі інтереси в економічній сфері, в соціальній, в культурній. І все ж таки у нас колись буде все гаразд. Пан Олексій, виявляється, у нас електоральний оптиміст. Пане Тарасе, ваш рецепт? Ну, я теж електоральний оптиміст, тому що вважаю, що ну, піна, яка всплила, вона все рівно кудись. Пане Тарасе, з кожним разом, кожний склад Верховної Ради все гірший і гірший. Невже того не бачите? Ні, ну тут, знаєте, тут, ну дивіться, а питання в тому, що ну, отак, ну, сьогодні вийшли науковці там. Да, та це допекло вже. Да, вони, це питання вони були в тому, аполітичні що, завжди. Ви повинні розуміти, що влада буде діяти, поки громадяни будуть пасивними. А як вони будуть розуміти, що прийдуть, дадуть в пику, там, да, тоді вони будуть розуміти, що треба кудись рухатись там, да, і так далі. Ну, в даному випадку повинен бути тиск на владу все рівно, який відбувається. І все рівно ми повинні розуміти, що те, що нам нав'язує, що ви будете аграрна держава, це шлях нікуди. Єдиний спосіб, це, щоб держава була заможна, це індустріалізація. Як це зробить? Польща зараз робить, як це? Німеччина постійно підтримує свою промисловість, що вони експортували більше за кордон. Все, іншого шляху немає. Всі інші – це просто брехня. І, в нас ще буквально все. По 30 секунд, так, щоб ви могли ваше припущення, чи, можливо, так коротенька відповідь. Якщо, скажімо, ми припустимо, що ця нова влада з цією потужною монобільшістю захоче спалити свій рейтинг заради України. Тобто зробити такі закони, таку законодавчу базу, щоб деякі зміни позитивні були незворотніми. В тому числі індустріалізація. Ви вірите в такий оптимістичний розвиток? Я вірю, що вона спалить свій рейтинг не таким шляхом, а шляхом того, що вона зараз почала і що буде продовжувати діяти. І закон про ринок землі, і все інше, це вже почалось те, що буде спалювати її рейтинг. Послухайте, вони можуть, не спалюючи рейтинг, затвердити закон, наприклад, про індустріальні парки, там, да? Нарешті запровадити в державних закупівлях обов'язкову локалізацію виробництв, як це у всій Європі є, там, да? А не так, ми купуємо за цінами, там, да? Начебто ми домовилися з Європейським Союзом. Спробуйте влізти в державні закупівлі в Польщі, в Німеччині чи Франції, вам скажуть, виробництво є на території, немає. До побачення там, да. А у нас ну прості речі, не треба навіть спалювати речі. Почули вас, настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були Олексій Плотніков і Тарас Загородній. Дякую за змістовну розмову. А з нашими телеглядачами я не прощаюся. Ми продовжимо буквально за кілька хвилин. Не перемикайте.